Два класи нас, що якраз добиралися в чортків, і за нас кожен раз вруч виходить з берегів. Власне, це каламбур нашій школі рік за два, майстер класних авантюр з піцею паті не бува. Дома мама піцу вам не зробить так, пиріжки домашні, піце просто клон. Піце з піцерії особливий смак, кока-кола, спрайт, лимон, нам бідон, піці треба за пивом. Оце це ж не все, що спасе, ковбаса, зверху сир, кухар далі я на все, піцеола це кумир. Піца патії на святі в Челентано, тут дива, чимось настрої підняті, піца ніби вже жива. Дома мама піцу вам не зробить так, пиріжки домашні, піце просто клон. Піце з піцерії особливий смак, кока-кола, спрайт, лимон, нам бідон, піці треба за пивом. Клас без прикрас, пам'ятайте, це мотив почуттів, і за нас кожен раз вруч виходить з берегів. Власне, це каламбур нашій школі рік за два, майстер класних авантюр з піцею паті не бува. Це ж не все, що спасе, ковбаса, а зверху сир, кухар далі, а на все, піцеола це кумир. Піця патії на святі в Челентано, тут дива, чимось настрої підняті, піця ніби вже жива. Замовлення для ведмедика. Тісто, червоний соус. До речі, ви знаєте, з чого зроблений червоний соус? З помідорок, а вже ж! Ми потерли сир, додаємо ковбаску, порізані грибочки, напій набираємо, а піцу випікаємо. Піца – це їжа, яка походить з країни Італії, тому і піцерія в нас з італійським шеф-кухарем. Тримай, ведмедику, напій! Та піцу! Смачного! Buon appetito! Дома мама піцу вам не зробить так, пиріжки домашні, піце просто клон. В піце з піцерії особливий смак, кока-кола, спрайт, лимон, нам бідон, піці треба за пивом. Оце це ж не все, що спасе, ковбаса, зверху сир, кухар далі, я на все, піцеола це кумир. Піца патії на святі в Челентано, тут дива, чимось настрої підняті, піца ніби вже жива. Дома мама піцу вам не зробить так, пиріжки домашні, піце просто клон. Піце з піцерії особливий смак, кока-кола, спрайт, лимон, нам бідон, піці треба за пивом.
клас, без прикрас, пам'ятайте, це мотив почуттів і за нас. Кожен раз бруч виходить з берегів, власне, це каламбур, в нашій школі рік за два, майстер класних авантюр, спіцепаті не бува. Це ж не все, що спасе, ковбаса, а зверху сир, кухар далі, а на все, піцеола, це кумир. Піцепаті на святі, в Челентано тут дива, чимось настрої підняті, піца ніби вже жива. Маленьке інтерв'ю, ви вже чекаєте на свою піцу? А ви ще навіть не віддали? Не віддала ще піцу? Давай. Я вже віддала. Молодець. Ти вже чекаєш свою піцу? І картоплю фрі. Так, а з чим ти замовив піцу? Сіром. З чим? Сіром. А ще з чим? Не з чим, тільки сір. Ковбаска, може, курочка, кукурудза? Ні, тільки сир. Тільки сир? Ти так любиш сир? Цікавого, що ти вже все. Я граю в ігру. Прошу. Що ти таке граєш? А з чим ти замовила піцу? Я піцу замовила з куркою. Так. Курка, помідори, гриси. Так. І який соус? А вдома мама готує піцу? Я в бабусі готую. В бабусі? Так. Так. А бабуся готує піцу? Ні, я сама все роблю. Сама робиш? А як думаєш, тут смачніше чи в тебе виходить вдома смачніше? У мене вдома, бо я з огірками, цибулею роблю. Вау, з огірками і цибулею? Ну це крута піца. Добре, успіхи. Ні? А хто допомагає тобі? Мама? Бабуся? Так. Бабуся, а з чим ви печете піцу вдома? А з чим ви печете? Я ще окремо доказала. Я не чую, кажи голосніше. Кажу з ковбасою. Ковбасою? Так. І ще з чим? Ще з чим? Сиром. Сиром? Багато сиру кидаєш? Добре. Сиру багато кидаєш в піцу? Не завжди? А як думаєш, де смачніше, в піцерії чи вдома? Де-небудь завжди смачніше. Ти скрізь їш піцу, бо ти її любиш. Скажи мені, з чим ти замовила піцу? З ковбасою. З сиром. Так. І з помідором. І з помідором. А вдома ти печеш піцу? Що? Вдома. Печеш. А з чим? А хто тобі допомагає? Мама? Бабуся? Бабуся? Мама. Мама. Так? А як думаєш, де буде смачніше? Тут чи вдома? Тут. Тут буде? Вдома. Печеш? Як тебе звати? Рома. Рома? Так. Добре, Рома. З чим ти печеш піцу? Замов, з чим піцу? Кажи. Ковбасою. Сиром. І кукурудзою. Добре, а вдома з чим робиш? Чи ти не робиш вдома піцу? Робиш? Так. А хто тобі робить? Мама чи ти сам? Мама помагає тільки, так? Да? Ну добре, молодець, дякую. Ти чекаєш свою піцу? Так. А як тебе звати? Ілля. Як? Ілля. Ілля? Так. Добре, приємний Ілля. А з чим ти замовив піцу? Я замовив з куркою, і з сиром, і з ковбасою. Ясно. Як тебе звати? Мене звати Мар'яна. Мар'яна? Так. А ти з чим замовила піцу? З сиром, м'яском і ананасом. Супер. А мама тобі вдома готує піцу? Дар'янка, так? Хто Дар'янка? А як думаєш, де буде смачніше, тут чи вдома? Я ще не пробувала свою піцу. Так? Ну, надіюся, що вона буде смачною. То ти з мамою, значить? Максим, так? Добре, з чим замовляв піцу? Що? З чим ти замовив піцу? Салямі, сир і кукурудза. То твій улюблений букет, так? Смак. А мама дома готує піцу? Да. Не готує? Рідко. Да. Це пропало. А пиріжки пече? А що смачніше для тебе, піца чи пиріжки? Піца. Добре, мама це врахує, це на майбутнє.
ковбасою, помідорами. І все. Ніякого м'яса. Ти вегетаріанець? Ні. Ні? Все пропало. Добре, тут м'ясо таке буде, так? Да? Курка, ковбаса. Ковбаса. Сама ліпша курка, то ковбаса. Так? Так. Да. Чи смачна у вас піца? Дуже. Дуже. Подобається. Смак кока-коли і піца – це круто. Добре. Кока-кола, це сік з яблуком. А ну, маленька пані розкаже нам, з чим вона їсть піцу. Малічка, а це три сири. Так. Гаряча. Гаряча. Але смачна. Правда? Максимко. Максимко, а ну, кажи, чому бараболя? Соусом. Бо любиш? Бараболі, соусом. Все воно. Це, певно, ще з Макдональдса така любов. Так? Все пропало. Що ваша піца, пані? Звати вас? Стела. Прошу. Стела. Стела. Пані Стела, що ваша піца? Дуже добре. Дуже добре. Як ваша піца смакує? Нормально. Нормально? Всім смачно? Так, так. Розкажіть, що ви купляєте? Пепсі. Пепсі. І багато вам пепсі? 3-4 літри. Відро? Маленьке. Маленьку. Дякую! Дома мама піцу вам не зробить так. Пиріжки домашні, піце просто клон. В піце з піцерії особливий смак. Кока-кола, спрайт, лимон, нам бідон. Піці треба за пиво.